Скандал на Дніпропетровщині. Правоохоронці за дрібне порушення зупинили авто начальника обласного управління Нацполіції, а той викликав спецпризначенців КОРД. Інцидент стався ще минулого року, але стало про це відомо лише сьогодні. Більше у нашому матеріалі. Інцидент між патрульними та службовою машиною генерала Глуховері стався торік у вересні. Поліцейські зупинили рейндж-ровер, бо водій проігнорував знак «Стоп». Але замість того, щоб показати документ, порушник почав залякувати поліцейських. Ставайтесь на місці, мужчина. Я на місці стоюся, все. Какую все? Що ви робите? Все, сидіть, сидіть команду. Я давав телефон генерала Глуховері. Виявилося, це службове авто начальника обласного управління Нацполіції генерала Віталія Глуховері. Саме про нього згадував у розмові водій. Врешті порушнику все ж написали штраф, але вже за кілька хвилин на місці події несподівано з'явився спецназ КОРД. Заспіни руки тоже. Прямо смотри, руки заспіни. Руками не шевели. Ребят. Патрульних затримали та привезли до власника машини Глуховері, начебто, аби переконати, що штраф виписали незаконно. Вам доводили до звернення ваших руководителів транспорту? Про інцидент стало відомо тільки зараз, коли відео з'явилось в інтернеті. Хто намагався приховати інцидент, тепер з'ясовують правоохоронці. Скандал на Дніпропетровщині вже прокоментував президент. У Фейсбуці Володимир Зеленський звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою негайно звільнити генерала Глуховері. Президент також попередив, що ті, хто зловживатимуть службовим становищем, негайно залишать посади.